Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні поділюся з вами дуже простим способом, як коплести яйце бісером. Не потрібно нічого вираховувати та не буде складних та закручених схем. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, та переходимо до плетіння. Для основи я використовувала дерев'яну заготовку яйця. Схема, яку я буду показувати вам під час плетіння, підходить саме під параметри ось такого яйця. Якщо ж воно у вас трошки іншого розміру, то відповідно її можна буде змінити. Як це зробити, я потім розкажу. Я використовувала чешський бісер, ви можете взяти будь-який колір, один або два кольори на свій смак. У мене це червоний та золотий кольори у 10 розмірі. Для плетіння вам також знадобиться бісерна голка, будь-яка намистина, яка слугуватиме стоп-намистиною, та бісерна нитка. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно 1,5 метри, заправляємо нитку голку та тепер необхідно закріпити нашу стоп-намистину, але намистину не спускаємо до кінця, а залишаємо приблизно 30 см нитки. Далі за допомогою звичайних стіпків закріплюємо стоп-намистину. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо 1 золоту, 5 червоних бісерин і так повторюємо 11 разів. Відділяємо 5 червоних, 1 золоту, 5 червоних, 1 золоту, 5 червоних, 1 золоту бісерину, 5 червоних та заходимо в золоту бісерину голкою в напрямку догори. В процесі плетіння підтягуємо нитку. Набираємо 5 червоних, золоту, 5 червоних бісерин. Пропускаємо 5 червоних, 1 золоту, 5 червоних та заходимо у золоту бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо 5 червоних, 1 золоту, 5 червоних бісерин. Пропускаємо 5 червоних, 1 золоту та 5 червоних бісерин. Заходимо в золоту бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо 5 червоних, 1 золоту, 5 червоних бісерин, пропускаємо 5 червоних, золоту та 5 червоних бісерин, заходимо голкою в золоту бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 червоних, золоту, 5 червоних, золоту бісерину, спускаємо цей бісер до нашого плетіння. Відділяємо золоту бісерину та заходимо голкою крізь 5 червоних та 1 золоту в напрямку донизу. Набираємо 5 червоних, 1 золоту, 5 червоних бісерин, пропускаємо червоні, золоту та червоні бісерини, заходимо у вільну золоту бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо 5 червоних, 1 золоту, 5 червоних бісерин, заходимо у вільну золоту бісерину попереднього ряду в напрямку донизу. Набираємо 5 червоних, золоту, 5 червоних, проходимо у вільну золоту бісерину голкою донизу. Набираємо 5 червоних, золоту, 5 червоних бісерин. Проходимо голкою крізь золоту та 5 червоних бісерин в напрямку донизу. Набираємо золоту, 5 червоних, золоту, 5 червоних бісерин та заходимо у вільну золоту бісерину в напрямку догори. Набираємо 5 червоних, золоту, 5 червоних бісерин, проходимо у вільну золоту бісерину попереднього ряду догори. Набираємо 5 червоних, золоту, 5 червоних бісерин, проходимо голкою у вільну золоту бісерину попереднього ряду в напрямку догори.
Набираємо 5 червоних, золоту, 5 червоних бісерин, проходимо голкою у вільну золоту бісерину попереднього ряду догори. Набираємо 5 червоних, золоту, 5 червоних, золоту бісерину, спускаємо бісер до плетіння, відділяємо золоту бісерину та проходимо крізь 5 червоних та золоту бісерину в напрямку донизу. Далі процес плетіння повторюється. Я залишаю час, на який ви можете повернутися та продовжити плетіння. Щоб зрозуміти, який розмір сітки необхідно, я порахую для вас ось ці голочки. У мене це 15 голочок, які потрібно сплести саме під розміри мого яйця. Якщо ж ваше яйце більше або менше, ви просто зменшуєте або збільшуєте кількість сплетених рядів. Потім ви берете сітку і приміряєте її. Голочками я беру догори. Накладаю на яйце і розумію, чи мені потрібно ще доплести ряд, чи цього достатньо. Якщо ж ви бачите, що рядів сплетено достатньо, тепер будемо з'єднувати сітку між собою. Але перед цим знімаємо нашу стоп-намистину та закріпимо нитку. Заправляємо нитку в голку і проходимо голкою крізь бісеринки нашого першого ряду. В процесі закріплювання я роблю ось такі невеликі стіпки, які і будуть тримати та гарно фіксувати нитку. Роблю таких стіпків декілька, щоб нитка точно не розпустилася. Коли нитка закріплена, обрізаємо кінчик нитки і переходимо до з'єднування сітки. З'єднувати сітку необхідно на етапі, коли ви плели ряд згори донизу, тобто ваша нитка виведена знизу. Для того, щоб було зручніше з'єднувати сітку, я одягаю її на яйце та розвертаю ось таким чином. Набираю золоту бісерину та проходжу у сусідні 5 червоних бісерин та 1 золоту бісерину, затягую нитку. Набираю 5 червоних бісерин, заходжу у вільну золоту бісерину, протягую ниточку. Набираю 5 червоних бісерин, проходжу у вільну золоту бісерину паралельного ряду. 5 червоних бісерин, проходжу у золоту бісерину. 5 червоних бісерин, проходжу у золоту бісерину. 5 червоних бісерин у золоту бісерину. І знову 5 червоних у золоту бісерину. 5 червоних бісерин, проходжу у золоту бісерину. 5 червоних бісерин, заходжу у золоту, 5 червоних та золоту бісерину. Гарно підтягую нитку. Тепер необхідно з'єднати голочки між собою. Роблю це поетапно, обережно не пропускаючи голки. Обережно підтягую нитку в процесі плетіння. Проводжу нитку ще один раз крізь усі бісеринки. Далі, для того, щоб нитка не розпустилася, я її закріплюю таким самим способом, як вам показала, коли знімала стоп-намистину. Додатково для декору я використаю ось таку червону намистину. Далі необхідно гарно оформити низ яйця. Для цього я проводжу голку з ниткою на низ яйця. Набираю золоту бісерину та заходжу у сусідню. І так рухаюся по колу.
В кінці знову ж закріплюю нитку таким самим способом, як вам вже показувала. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, сподіваюсь, у вас все вийшло. Залишайте коментарі, чи сподобалась вам така ідея обплітання яєць. Всім до нових зустрічей!